В офісі президента можуть запропонувати референдум про статус регіональної для російської мови на території Донецької та Луганської областей. Про це розповів глава ОПУ Андрій Богдан. Він уточнив, що йдеться про умови, на які ладна піти новоспечена влада задля встановлення миру на Донбасі. Разом з тим, в оточенні Зеленського проти того, аби мова РФ ставала другою державною в Україні. Разом з тим, сьогодні Богдан звернувся із заявою до загалу і повідомив, що президент України направив прем'єр-міністру листа про розгляд питання щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності міністра закордонних справ Павла Клімкіна. Його звинувачують в тому, що він не повідомив Володимиру Зеленському про ноту Міністерства закордонних справ Російської Федерації від 25 червня стосовно звільнення полонених українських моряків і ноту відповідь з української сторони. Оскільки Верховна Рада не розглядає подання президента про звільнення міністра закордонних справ, оскільки Верховна Рада не розглядає інші подання президента України про кадровий склад, Верховна Рада абсолютно саботує всі кадрові призначення президента України. На сьогоднішній день деякі міністри ведуть політичну діяльність. Верховна Рада веде політичну діяльність, а не захищає інтереси України і також не захищає інтереси наших громадян. У Зеленського не приховують, що таким чином намагаються застосувати всі існуючі важелі впливу, аби все ж таки позбавити займаних посад певних міністрів, яких досі не погодила звільнити Рада.